Друзі, привіт! Я Олена Скалецька, українська журналістка, яка із-за війни приїхала до Канади. І ви дивитесь мій YouTube канал Ukrainians and Canadians. І зараз це відео буде цікаво саме тим, хто збирається до Канади і не має роботи, шукає її, або це буде цікаво тим, хто вже приїхав і не може знайти роботу. Бо, знаєте, я розкажу про свій досвід, а потім ви послухаєте поради дуже корисного україномовного менеджера, яка допомагає реально з багатьма питаннями. Отже, я вам можу сказати, що знайти роботу в Канаді – це зовсім інша справа, ніж в Європі. Бо і в Польщі, і в Голландії я працювала і знайшла роботу дуже-дуже швидко. В Польщі, бо знала мову, і в Голландії також я розмовляла англійською. І я так собі думала, ну, а чого я знайду якусь працю, я в Канаді знайду. І ось, за допомогою спеціаліста я написала резюме, декілька резюме, бо ми ж українці, ми ж такі талановиті, і ми можемо працювати в різних сферах. Так, і я написала різні резюме і почала їх розсилати по різним площадкам, де можна знайти працю. Що важливо, мені ці фахівці казали, що потрібно, щоб в резюме обов'язково були ці ключові слова, бо спочатку це резюме проходить систему, ну тобто, його дивиться робот, і якщо там є потрібні ключові слова, ну тобто ці самі замовлення, які потрібні по цим спеціальностям, цим компаніям, то потім це резюме йде вже до HR, до менеджера. Окей, тобто, я думаю, я маю класне резюме, тобто його написали саме в Канаді ці спеціалісти. Місяць тиша, я розсилаю по 50-60 резюме, тиша. Я думаю, ну як це? Що, їм не потрібні нормальні фахівці, нормальні люди? Але тут все дуже повільно. І ви маєте це прийняти. Бо у менеджера все нормально. Йому ж не потрібно якось, мабуть, в нього все нормально. Він, може, не шукає, як ми, вирішення цих питань на вчора. В нього все нормально з грошима на оренду, на харчі. Тобто, може, якщо система пропустила ваше резюме, потім воно йде до менеджера, він його читає, і десь, може, за тиждень або за два він вам подзвонить і, може, запросить на співбесіду. Отже, коли він запросить на співбесіду, це може бути Zoom або person, ви поспілкуєтесь, і якщо вам не подзвонили, все, забудьте, вас не беруть. Бо вони не дзвонять і не кажуть, ну, сорі, ви нам не підходите. Ні, шукайте далі і не опускайте руки. Щодо порад. Дивіться, як в мене це спрацювало, бо я вже працюю, 6 місяців я тут, і десь через майже 4 місяці я знайшла працю. Так, це не праця моєї мрії, я працюю в дитячому садочку, і я шукаю працю моєї мрії, мою улюблену працю, але я працюю як assistant educator, тобто як асистент вихователя, і це допомагає мені сплачувати оренду, їжу, і я живу в Торонто, це не дешево. Отже, що я робила? Я пішла в імміграційний центр або в різні центри, організації, які тут допомагають новоприбулим. Обов'язково ідіть там, де ви живете, ну, недалеко. Ідіть, реєструйтесь там і знайдіть такого, соціального менеджера, social worker, він допоможе вам з багатьма питаннями, і з англійським, і з навчанням. Отже, навчання – це дуже важливо. Я знайшла такий тренінг, він місяць або місяць він проходив, і я отримала сертифікат. Отже, шукайте такі курси безкоштовні на різні спеціальності, які вам дозволять отримати якісь документи, сертифікати, бо це в Канаді важливо. Бо мій диплом вищої освіти, дитячого педагога, психолога нічого тут не вартує. А є цей сертифікат, місяць я навчалась, так, він спрацював.
Отже, шукайте, навчайтесь безкоштовно і отримайте ці сертифікати, це працює. Що ще? Волонтерство. Так, мені дуже багато казали, слухайте, мені потрібні гроші, яке волонтерство, бо мені потрібно їсти, мені потрібно сплачувати за житло. Так, але коли ви прийдете на цю співбесіду до вашого, може, майбутнього боса, він спитає вас, мені потрібен ваш канадський досвід. А ви скажете, та мене ж ніде не наймають, де, як? Волонтерство. Бо волонтерство тут в Канаді – це рівно ваш канадський опит праці, роботи. Бо я почала волонтерити, і потім я це внесла в резюме, які обов'язки я виконувала. І ще контакт цієї людини, яка може це підтвердити, бо реально ваш роботодавець може подзвонити, і вони дзвонять і питають, що там, як там Петро Петренко, який він там був волонтер, як він працював. Отже, ви все це вписуєте в резюме, і це ваш канадський досвід роботи, бо в мене це реально спрацювало. Коли я була на співбесіді з моїм супервайзером, вона подивилася і вона це відмітила. Окей, ви маєте досвід, ви працювали волонтером там-то і там-то. Отже, навчання, сертифікати, волонтерство, бо чим ще може вам допомогти волонтерство? Бо в цій організації, де ви будете волонтерити, може потім знадобляться, будуть вакансії і вас там візьмуть. Це теж буває. І ще, що працює тут в Канаді, як і в нас в Україні, це кум, сват, брат. Отже, сама канадська статистика говорить, що тільки 30% це вакансії, які ми можемо побачити на всіх цих офіційних платформах, а 70% це через знайомства. Тому знайомтесь, спілкуйтесь, просіть про допомогу і обов'язково це колись спрацює. Потрібно просто так, знаєте, запаститися цим терпінням, бо вони вам точно знадобиться. І ще зараз я рекомендую послухати україномовного менеджера із Акси Ліана Різіков, яка дуже-дуже допомагає з багатьма питаннями. Вона вам розкаже про англійську мову, про курси, про запис на це тестування, про Фудбанк, і ще про різні програми навчання саме в організації Акса в Торонто. Я вважаю, що це дуже корисна інформація і може вона вам знадобиться. Українці, які прибули до Канади по програмі QAET, CUAET, спочатку повинні пройти тестування з англійської мови. Для чого це робиться? Для того, щоб призначити рівень знання вашої англійської. Ви можете це зробити в різних організаціях, і для того, щоб ви не заплуталися, я раджу спочатку звернутися в центри для новоприбулих, такі самі центри, як наш, або зверніться до нас, внизу є посилання. І ми в Agincourt Community Services допоможемо вам зареєструватися на такий тест. Якщо рівень вашої англійської мови дуже високий, і ви відчуваєте, що вам взагалі не потрібні курси, і ви можете вже працювати і спілкуватися, ви не зобов'язані здавати цей тест або йти на курси. Але якщо ви хочете продовжити навчання, вивчати англійську мову, і ви вже відповідно зробили це тестування, то з результатами цього тестування ви можете прийти до різноманітних курсів. Це ESL курси, це Link курси, посилання будуть внизу, як вони називаються. А також, звичайно, ви можете звернутися до нас. В нас є гарні курси англійської мови. Приходьте, будь ласка. На курси англійської мови в АКСА ви можете прийти навіть ще до того, як ви пройшли тестування. Наші викладачі можуть вам допомогти зробити зустріч на тестування. Також я хочу зауважити, що ці групи виключно для україномовних, для українців. Викладачі наші – це канадці, які будуть спілкуватися з вами виключно англійською мовою, але
спілкування довкола вас, яке дуже важливе, буде українською, і ви будете знаходитися в оточенні наших українців. Отже, кожної п'ятниці з 1:30 до 3 проходить ця розмовна англійська. Приходьте, ми чекаємо на вас. З Аксою ви також зможете закінчити курси з професійного навчання. Це такі, як Forklift Operator, Food Handler, First Aid and CPR, Security Guard and Smart Surf. Завдяки цим курсам ви зможете отримувати сертифікати та ліцензії на такі професії, як я вже сказала англійською мовою, зараз спробую сказати українською. Це оператор навантажувача, це охоронець, людина, яка працює з продуктами в магазинах, з продуктами в ресторанах, бартендер. А також ви зможете навчитися надавати першу допомогу, і це вам може знадобитися в різноманітних професіях. Я хочу наголосити, що ці курси безкоштовні. Отже, приходьте, знову ж таки, радо чекаємо на вас. От, наприклад, сьогодні в нас проходять майстер-класи, які ми проводимо для новоприбулих з усього світу. Надія, яка прибула з України, сьогодні покаже нам, як ми можемо створити красу в домашніх умовах, як ми можемо доглядати за своїм обличчям, техніки макіяжу. Також наступні декілька днів вона буде показувати стилі зачісок, а також плетіння на волосі. Хочу познайомити вас з Надією. Надя прибула з України і сьогодні проводить майстер-клас. Почала вона працювати в нашій організації як волонтер, і завдяки своєму волонтерству вона здобула свій заробіток в Канаді. Сьогодні вона працює для Аксі, надає майстер-класи. Хочу також зауважити, що в Канаді волонтерство – це є дуже поважна місія, і можна так знайти свою роботу в Канаді. А зараз я хочу познайомити вас з продуктовим банком, який працює в нашій організації Акса. Раз на тиждень ви можете отримувати їжу безкоштовно. Що ви можете отримати? Ви можете отримати овочі і фрукти, ви можете отримати крупи, м'ясо, молоко, яйця, йогурти. Все, що стосується продуктів харчування. Отже, для цього, будь ласка, зверніться до нас, ми вас зареєструємо, у вас буде окремий рахунок, з яким ви можете приходити раз на тиждень за їжею. Я сподіваюся, що це відео якось допоможе вам, бо я буду продовжувати робити відео саме про пошук роботи і спілкуватися з менеджерами, які дають саме практичні поради, як українцям тут знайти роботу. Бо цей канал Ukrainians and Canadians, який я створила, він саме для нас з вами, для того, щоб ми допомагали одним одному і ділилися інформацією. Отже, перемоги нам і миру!